хочемо загалом, може хтось вже нас чув, наш Лемко-бенд, як ми співаємо. Ми близько року тому собі трошки сформувалися. Як воно взагалі почалося? До нас прийшов Гриць, це наш Гриць, будь ласка, знайомтесь, хто ще не знає, наш вокаліст, соліст. Ось ми разом співаємо, граємо. І той багаж, який ми фактично накопичили за минулі роки на лемкоспівах, я думаю, що багато з вас були на лемкоспівах особисто, і ви бачили, як ми співаємо, тобто і разом ми вивчали, ми ділилися цією творчістю, і десь співали собі просто акапельно, так, гуртом в колі, так? Вивчили близько 55 пісень, і ви побачили, що різні гурти, різні солісти експериментують з піснями, так? Тобто додають якісь інструменти, додають якесь звучання, намагаються вкрапити якісь сучасні віяння. І ми теж вирішили собі трошки поекспериментувати. Це такий наш гарний експеримент, який вже триває близько року. Є певні якісь напрацювання, якщо хтось бачив... Запишемо альбом? Запишемо альбом! Спільними зусиллями. Ні, в нас є 2 відео, давай скажемо. Так, у нас є 2 відео. Дякую, Андрій. На каналі. На каналі нашому, YouTube. так. На YouTube-каналі Молодої Лемківщини. І плюс, якщо хтось бачив онлайн-ватру в Ждині, ми також в складі Лемко-бендом вітали всіх учасників ватри з ватрою онлайн, яка цього року була. Сподіваюся, в 2021 році вже буде офлайн. Вже так, як І ми виступимо на головній сцені, ура! Ну, хоча б на маленькій сцені. На величній сцені, та на найменшій сцені. Якщо вас організатори бачать, то запрошуйте, ми поїдемо. А зараз ми трошки поколядуємо, поспіваємо, невеличкий такий буде наш виступ, і ми почнемо з гарної колядки, яку багато, я думаю, що вже з вас знають, той, хто був у нас на лемкоспівах. Якщо не знаєте, то долучайтесь і співайте з нами. А Богдан, наш друг, товариш, приєднався до нас. Одноразова акція. Ну, хто зна, так. Ну, все, ми раз зібралися, а потім навіть не думали, що рік часу будемо здиватися і співати собі разом. Богдан дуже файно співає, і нам імпонує, і ми деколи збираємося і співаємо. А тепер в часі посту колядуємо. Отже, час радости, веселости. Час радости, веселости, світу настав нині. Вже Бог вічний, безконечний, народився з діви. Місці Вифлеємі, Божа слава лежить, мало й папорядко на землі. Місці Вифлеємі, Божа слава лежить, мало й папорядко на землі. Спасителю свитку милий, Пане наш коханий, чистої діви народжений, світу пожаданий. Пане наш, царю наш, конча нам, як копан, дай твої щасливости, дай ти нам. Пане наш, царю наш, конча нам, як копан, дай твої щасливости, дай ти нам. Що ж ми teraz, грішні люди, з радостом чекали, суд ангели, суд веселий, що нам звістували. А притом зясаймо, і всіся весельмо, а колядку немовлятку співаймо. А притом зясаймо, і всіся весельмо, а колядку немовлятку співаймо. Час радости, веселости, світу настав нині. Вже Бог вічний, безконечний, народився з діви. Місці Вифлеємі, моя слава сині, лежить малий папорядко на землі. Місці Вифлеємі, моя слава сині, лежить малий папорядко на землі. Ось така от колядка. Аплодуємо собі трохи. Ну, можемо аплодувати. Ще хотілося б, щоб ви нас не тільки слухали, але й давали нам зворотній зв'язок. Нам цікаво, які колядки ви любите, які співаєте, які є вашими улюбленими. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях. Буде цікаво почути. Зрештою, може візьмемо собі якісь колядки в репертуар. Ось. Тепер заспіваємо іншу пісню. Ну, загалом ми маємо
ми співаємо лемківські пісні і також втраплюємо собі і колядки, і зрештою інші пісні, які нам до вподоби. І, зокрема, святкові пісні, оскільки після Андрія одразу плавно люди переходять до Миколая. Там ще є проміжне Варвари, яку ніхто не визнає. А То вона є треба 17 грудня. внести це свято в наш календар. Андрій, ти формував календар? Так. 17 грудня 17 Варвари це є офіційне релігійне Я свято. скажу відразу після. Я кажу, та Варвару треба вписати. Але в нас нема пісні про Варвару. Ми просто не шукали. Ми не шукали. Погано це раз, шукали. Я але думаю, що ми завжди є. можемо і створити. Я думаю, що це не мало би стати якимось обмеженням для нас. Тому поки що давайте про Миколу заспіваємо, про Миколая. Ми перевіряємо звук. Краще не плач, просто чекай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай рокує вам парарапам, він список вже склав, перевірив не раз, ось настане святковий час. Миколай рокує до нас. Вам парапапа, коли ти спиш, він бачить, все знає ти батьків. Чи чемний, чи нечемний, був він записує собі. Тож часу не гай, не втрачай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай рокує до нас. Пам-пара-па-пам, всі діти чекають, подарунків своїх, мішок Миколай вже наповнити встиг. Миколай крокує до нас. Дята і хлопці слухняні були, святий Миколай завітає до них. Миколай крокує до нас. Ялинка у кімнаті прикрасимо її, наповнять радістю весі святкові ці вогні. Краще не плач, просто чекай, скоро до нас прийде Миколай. Миколай рокує до нас. Миколай рокує до нас. Миколай крокує до нас. Щасливі. Так як в нас є Миколай, він до нас Іде. через Іде, тиждень в дорозі. прийде, так що Можна наступного разу ще раз до Миколая зібратися, як не як. можна. Якщо вистачить. І в проміжку на Варвари. Ти лобіст свята Варвари в Його становищі просто Лемків. ніхто не святкує. І це не Маєш правильно. знайомих Варвар? Це неправильно. Ображених. Є в мене було колись одна знайома Варвара. Треба піднімати це питання. Погоджуюся. На Поділі святкують. Абсолютно. погоджуюсь. Навіть, як казала завжди моя бабуся, коли свято можна вважати святом, коли правиться служба Божа. У нас і на Варвари завжди правила. Якщо правиться, значить свято. Свято, так, це логічно. Є. Церковне свято. Наступна пісня, я би хотів, щоб Гриць поділився своїми думками щодо неї. Наступна пісня, добре, що ти мені нагадав. Наступна пісня не пісня, а колядка. Коля. Моя одна з улюблених. Одна з улюблених, тому що в дитинстві ми її співали в церковному хорі. І зараз мені дуже подобається її теж співати, тому що, зрештою, я ще лишився дитиною і почуваю себе дитиною. І, зрештою, радий, що я ще дитина.
І тому завжди, коли час Різдва, напередодні Різдва, після Різдва, мені завжди подобається співати цю колядку, бо вона, ну, для мене вона дуже мила, тепла і незабутня. Оці ангелята, що прилетять, вони дуже-дуже неповторні. Отже, починаємо колядувати. Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку весело, як треба. Гей же, о Ісусе, гей же, слава, та будили сам пастирі всю нічку до рана. Гей же, о Ісусе, гей же, слава, та будили там пастирі всю нічку до рана. Голосили, що на світі сталася новина. Діва в яслах десь на сіні породила сина. Боже дитя, всіх владику, пастирі вставайте, біжіть скоро до вертепу, його привітайте. Боже дитя, всіх владику, пастирі вставайте, біжіть скоро до вертепу, його привітайте. Ні, достатньо. Така колядка, яка завжди буде в моєму серці. Мені приємно, що Лемко Бенд має її в репертуарі. Ну, додамо? Так, і ми ще продовжуємо вітати Андріїв, не лише з України, оскільки ми маємо в Молодій Лемківщині, ми тримаємо зв'язок з Андріями, бачите, сьогодні тільки про Андріїв, з товариствами з різних куточків світу, з Польщі, Словаччини, Канади і навіть Америки. І навіть, може, навіть Аргентину треба додати. Аргентини. А Парагваю? А що, немає діаспори в Парагваї? Треба дізнатися, навести контакти, Лемків знайти там. Я думаю, знайдемо. І вітання ми передаємо пану Андрію Хомику з Америки, з міста Нью-Йорк. Ось, Наталя до нас приєднується. Наталя також передає вітання пану Андрію. І найщиріші вітання в Так, від Андрію. День Ангела. Так, у нас ми відчуваємо підтримку, до речі, товариства з Америки. Вони дуже нас, я сподіваюся, дивляться. І ми з ними маємо спільні проекти, і це дуже приємно, що ленки, які живуть там, також до нас тягнуться і хочуть співпрацювати. Тому вітання пану Андрію і всім ленкам Америки, і, зокрема, Андріям, які живуть в Америці. І заспіваємо їм відповідну пісню. Так. Це була така, знаєш, довга такий вступ. Так, я готувався, признаюся. Промову писав цілу ніч. Разу 3, 4 і... Цілий день зелень, дзвоники звенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день зелень, ділі зорні дім, зірка сяє, і лунає цей різдвяний дзвін. Рівно-білий сніг, веселе поріг, кличе у світи. Серпантин доріг, за вікнами імла, і в пошуках тепла, по вулиці засніжені, де бреде зима.
Цілий день, день зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день, день зелень, білі дощі дінь, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Микола їде, горя голів веде, вітер сніговій, буде мар буде. Ми зичимо усім, дорослим і малим, у цю чарівну світлу ніч знайти свій теплий дім. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. All right, fine, it is the right, it's one horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. All right, fine, it is the right, it's one horse open sleigh. Подарунки міг, ласощі та сміх, щастя і добра, вистачить на всіх. Дивися на вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому коні. Цілий день, день зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день, день зелень, білі дощі, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Сподіваюсь, вам ця пісня дуже-дуже сподобалася. Нам і мені дуже подобається. Дякую. Оплески залу! Так, і ще хочемо заспівати вам леньківську колядку, яка нам дуже подобається. І минулого року ми її почали співати, і вона виявилась, ну я не знаю, як інші колядки, бо щось не звертав на це увагу, така досить ритмічною. Тобто вона має такий гарний ритм, і от якщо чимось відбивати цей ритм, то вона гарно звучить. Ну нам, принаймні, вона подобається. Одна з наших найулюбленіших колядок. Це дуже добре. А можна я на секунду? Тільки я хочу зробити трансляцію з інстаграму і не знаю, чи це Давай. То, Це ми видали. отаку натискаєш. Дай. А, лайк. Так, Все, дякую. Я вже 100 років не користувався тим інстаграмом. Все позабував. Так. Почали? Чули? І... Сталася велика новина, дівчинка породила сина, той короні Антон, той же тоді панецькой, той хвили, той хвили, віншую вам, господарю милий, щеби баба мовички родила, щеби часу москали. А нам достали, той хвили, віншую вам, господиню мила, щеби вам пшеничка родила, передню се сховайте, а позаду нам найде, той хвили, віншую вам гарні дівочки, щоб все мали на головах віночки, щоб не мужів достали, ними заведали. Той хвили, Так, Бен це зробив. І там, здається, якраз пані Віра писала, чи ми цю пісню знаємо. Яку? Сталася нам велика новина. Пані Віра Новина. з монастирів. Так. Монастирі? Сталося ну та от знаємо, та пані Ця пісня співаємо. Трошки таке незвичне аранжування, але воно нам подобається, бо тут Так таке вийшло. звучання, таке надзвичайне. Так. Ну та й фактично ми починаємо наближатися до завершення. І треба ще хочемо привітати учасницю молодої Ленківщини Андріану Зятик.
в неї сьогодні виходить, що іменини. І виходить, що у родини. Тому найщиріше вітання для Андріани Зятик від Лемко Бенду Молдоданківщини. Від всіх. І від Вітаємо, вітаємо. Вітаємо, Андріану.